Мрієте про сад, але садівництво не ваш сильний бік? Саме час знайти фахівця і ввірити ділянку в його професійні руки. Станіслав Крилов створить для вас ландшафтний дизайн під ключ, прокладе пішохідні маршрути та містки, розстеле газон, організує систему поливу від визнаного лідера Rainbird, індивідуально розрахувавши розхід і об'єм води для кожної зони з подальшим сервісним обслуговуванням. Звертайтеся прямо зараз.